Вітаю, шановне господарство. З гонором повідомляю вам, що полк ім'я Костуся Калиновського готовий до власного виробництва мінометів. Зараз ми готові показати випробування експериментальної зброї і розкрити некоторі подробязності її виробки. Менавіта мінометы у сучасній війні займають одну з ключових роляў. Дякуючи своїй високій маневренності, мінометы сопроводжають шматлікі бойові підрозділення. Задач куча просто під мінометы і під артилерію, в принципі. Саме основне пораження всіх видів вообще войск противника, техніки, плюс контрбатарейка. Ты можешь где-то стоять, противник работает по кому-то из твоих, тебе говорят, там-то и там-то сидят дружки-пирожки, нужно их угостить. Все, ты наводишься и угощаешь вот с помощью этой штучки сладенькими минами, и все, и они умирают. Больше они не мешают твоим продвигаться. У своей штудзённой працы минометы выкарыстовывают усе боевые подразделения полка имя Костуся Калиновского. Батальон «Литвин». За пацанов! Батальон «Волод». Живи, Беларусь! И полковой БПЛА Микиты Кравцова. Пострел! Однако, как и любая зброя, минометы мают свой термин износа. Грубо говоря, из-за взрыва пороховых газов в казённике, из-за того, что даже, грубо говоря, мина на большой скорости проходит через ствол, это трение, это, ну, в любом случае, этого не избежать. То есть, так или иначе, рано или поздно, они взрываются, их раздувает, либо что-то выходит из строя. Ну, в любом случае, это как в машине должны быть запасные запчасти. То есть у тебя сломался ствол, ты такой, ага, все, этот ствол уже свой отработал, ты поменял другой и продолжаешь работу. Потому что когда нету такого, и у тебя орудие выходит из строя, грубо говоря, ты уже больше ничего не можешь делать. Выстрел! Износ не только снижает якость працы, але і створює певну небезпеку для самого мінометного розліка. Про високу інтенсивність бойов ми можемо казати об тим, що зараз на фронті існує певний дефіцит мінометів. Ну, наскільки я знаю, він є, і він вполне сесть такий серйозний, тому що цим ніхто не займається, це ніхто не робить, а це потрібно. Хоча є всі підприємства, які можуть цим займатися. Це життя бойців. Як би ти не крутив би з будь-якої точки зрення, головне, в першу чергу, це життя бойців. Обученных бойцов – это цвет нации, который должен заниматься своей жизнью, а не умирать от износа стволов, который можно избежать. Распрацовка наших войскоўцаў повинна, принамсі, часткова вырешить эту проблему и закрыть штодзённые потребы. Зараз подразделение полка Калиновского, а у будучыні, магчыма, и не только. Он рассчитан на стрельбу минами калибра 120 мм. 50 метров – это вполне себе можно получить по щам при взрыве такой мины. А так, ну, разработка, да, получается, что, грубо говоря, мне, насколько известно, такого никто не делает. Если у нас все получится, да, срочно Нобелевскую премию этому человеку за то, что он вносит вклад в то, чтобы сделать этот мир еще лучше, убив оккупантов. Была взята наступная технология вырабу. Ствол зробили з нуля со спеціальних сплавов для воєнної техніки. За основу був взятий перероблений нами чертеж чеського міномета. Опорную плиту, казённик і інші частки ми взяли з совєтського міномету 2С-12 «Сань». Распрацьований нами підхід дозволяє за невеликі сродки і час виробляти міномети. Міномети гэтага калібру мають дальність до 7 км. Что дозволяє вести огонь за односно безпечних позицій. Гэта особливо ефективно при допомозі дроновой аэровой ветки. Перед поступлением в бойовые подразделения новое зброєння проходить серию випробування. И зараз ви бачите запись перших стрелов з міномета полка Калиновского.
Всем. Хорошо. Давай. Як бачите, випробування пройшли поспіхово. Тепер ми можемо частково самостійно перекривати власні потреби і менш залежати від поставок зброї. Апроч безпосередньо війни, полк Каліновського дає широкую простору для реалізації особистих здольностей, які, махчимо, в громадянському житті реалізувати було б складано. Тому долучайтесь до нас, місце знайдеться для кожного. Живе Білорусь!